15 мільйонів гривень з міського бюджету Тернополя виділили на зведення пантеону героїв на Миколинецькому кладовищі. Ветерани привезли до Тернополя трофеї та використану зброю, аби зібрати гроші для військових. Вчать правильно доглядати за немовлятами. У другій міській лікарні знову проводять лекції для батьків. 14 мільйонів гривень із міського бюджету виділили на реконструкцію пантеону героїв у Тернополі, розповідає директор комунального підприємства «Ритуальна служба» Сергій Тлумацький. Каже, для цього виділили 80 сотих землі на Миколинецькому кладовищі. На даний момент проводиться вивіз ґрунту, копання під фундамент, в'язання арматури і саме залив фундаменту під майбутні пам'ятники. Пантеон зводять на Алеї Героїв. Його присвятили усім воїнам, які брали участь у російсько-українській війні. Від початку повномасштабного вторгнення тут поховали 106 бійців, розповів Сергій Тлумацький. Каже, зараз робітники викопують 50 сантиметрів землі над могилами бійців та заливають фундамент. Спочатку облаштовують правий бік від меморіалу радянським військовим. Наступного року робитимуть реконструкцію надгробків з лівого боку, розповідає Сергій Тлумацький. Плануємо переносити військових Другої світової війни на нове кладовище. На даний момент тендерна документація в роботі для демонтажу і ексгумації. Це буде, я думаю, на протязі 3-4 тижнів. За його словами, ідею створити пантеон подала дирекція Миколинецького цвинтаря. Надія Петрова прийшла до свого сина на могилу. Розповідає, не планує ставити пам'ятник. Хоче, аби могили мали однаковий вигляд. Це хороша ідея, буде все в порядку і буде все чисто. Не буде отак, один так стоїть, другий так. Це так, як на Заході ото роблять. Невеличка камінь з могилкою і зелена травичка. Це дуже добре. Архітекторка пантеону героїв Анастасія Джула з Тернополя. Анастасія розповідає, хотіла, аби алея виглядала цілісно, а також об'єднала існуючі поховання героїв з 2014 року. За приклад озеленення обрали військовий меморіал «Орлят» у Львові. Марія Статник разом із чоловіком прийшли до могили загиблого сина. Жінка розповідає, що знала про реконструкцію пантеону, але разом із сім'єю вирішили зробити пам'ятник. За її словами, пам'ятники встановлюють ще декілька родин. Ми його замовили, він вже готовий. І ми хочемо, щоб то була пам'ять на всі покоління, саме в першу чергу для нашої родини, оскільки в нас залишилося троє онуків. Я думаю, що наш пам'ятник впишеться у ту композицію, яку вони тут планують. За словами директора ритуальної служби Сергія Тлумацького, із родинами загиблих обговорили питання щодо реконструкції, а також внесли їхні зауваження до проєкту. Усі ремонтні роботи планують завершити у 2024 році. Наталія Бончук, Оксана Гальяш, Суспільне новини, Тернопіль. Ветерани російсько-української війни Юрій Лазаренок та Георгій Бобенко з Кам'янського Дніпропетровської області організували збір коштів для ЗСУ у Тернополі. На театральному майдані вони показали трофеї, привезені з фронту. Тут є використана на передовій зброя, яку їм передали українські військовослужбовці, розповідає Георгій Бобенко. Це американський «Стінгер». З нього під Горлівкою підбили Су-25. Також ветерани привезли речі російських військових. Володю ми придумали у Вінниці, а повісили його вже в Тернополі. Такі виставки чоловіки роблять у різних містах України. Під час них збирають гроші на автомобілі та квадрокоптери захисникам. Вони вже зібрали понад 10 тисяч євро. Це приблизно 400 тисяч гривень, каже Юрій Лазаренок. Ми вже об'їздили Дніпро, Кременчуг, Кропивницький, Полтава, Суми, Чернігів, Львів. Юрій Лазаренок розповідає, він воював з 2014 року. Каже, восени минулого року отримав поранення. Тепер за станом здоров'я не може повернутися на фронт. 3 місяці тому організував перший збір у Кам'янському. Побратим наш з нашого міста, Карен Лалаян, попросив Мавіка. У нас там трохи грошей було зібрані в соцмережах. І мій побратим Андрій Іванович, ось він, попросив мене, давай станемо у нас в Кам'янському, позбираємо кошти. Я не сподівався, що буде такий резонанс. Ми за 5 годин зібрали 34 тисячі гривень.
Георгій Бубенко пішов на війну добровольцем у 2015-му. Три місяці тому його звільнили зі служби через вік. Він розповідає, у Тернополі виставка триватиме 3 дні. Я, відверто кажучи, не очікував такого відношення від людей. Нас у всіх містах зустрічають з повагою, з позитивом. Підходять переселенці, у людей сльози на очах, хлопці тримайте кошти, допомагайте хлопцям, ми хочемо швидше повернутися додому. Зробила донат для захисників Катерина Хохлюк. Ну, я не можу пройти повз, знаючи, скільки людей гине кожного дня, і цивільних, і військових. І саме основне, що ми маємо розуміти, що якщо не ми, то вони. Також долучилася до збору Христина Татарин. Я взяла за звичку собі кожного разу, коли лунає повітряна тривога, я закидаю 5 гривень, 10 гривень, скільки є на карті, тому що я вважаю, це якось така звичка формує громадянську позицію, громадянську свідомість. Анастасія Кисіль, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Я би хотіла собі зошит такий пухнастий. Ще олівці, ручки, старачки всякі. 7-річна Юлія менш як через місяць йде в 2-й клас. Дівчинка каже, хоче рюкзак з мавкою. Пішла в 1-й клас, то радість така. Ну, але в нас так вийшло, що наш тато загинув іменно 1 вересня, і він так не побачив навіть фотографії, коли вона пішла в 1-й клас. Тато 5-річного Гліба також загинув під час повномасштабної війни. Його мама Олена збирає сина в садочок. Там і спортивний костюм, і все, там хлопчик, то в ньому одягу йде дуже багато, особливо шкарпетки, перевзуття, рюкзаки, то взагалі я не знаю, що в укритті вони з ними роблять. Буває таке, що сьогодні йде, завтра вже приносить той рюкзак порваний, ну так як хлопчик. Олена та Тетяна є учасницями соціального проекту «Мій тато – герой». Допомогти зібрати їхніх дітей до школи вирішили в благодійному фонді «Карітас» під час щорічної акції «Шкільний портфелик». Цього року нам пощастило, тому що у нас класна колаборація з «Карітасом». Нас запросили наших діток, і наші діти будуть одягнуті до 1 вересня. У нашому проєкті «Мій тато – герой» всі діти – це загиблих військових, або ті, що в полоні, ми допомагаємо, або ті, що втратили кінцівки. І в нас більше 30 сімей, і сім'ї, які отримують шкільний рюкзак, це буде більше 15 сімей, які йдуть в 1 клас або йдуть в школи і потребують. Цього року в нас є до 500 діток, тобто з різних проєктів ми обрали тих, які найбільше потребують цієї участі в цієї акції. Як тільки ми стартували з цією акцією, ми оголосили в наших соцмережах, що ми розпочинаємо цьогорічну акцію, розповіли про тих діток, для яких ми будемо це все робити, збирати цю канцелярію. Почали люди приходити в Карітас, почали приносити хтось там якісь там речі, якісь зошити, якісь канцелярську приладдя і також ранці, бо ми так само приймаємо шкільні ранці. Щоб вони можуть бути використані, так, не обов'язково нові, але важливо, щоб вони були в гарному стані, щоб вони були чистенькі, щоб вони були охайні. Одна з благодійниць, яка захотіла долучитися до наповнення шкільних портфеликів, тернополянка Оксана Мальвічко. Жінка каже, дізналася про акцію із соцмереж. Ось такі пеналики. Різні. Мене дуже зворушила ця акція, не могла пройти повз неї, що з цього року допомагають нашим діткам захисників. І я теж хотіла долучитися до цієї акції. Хлопці, які на війні, вони всі зараз стали рідними нам, і ми за них вболіваємо і переживаємо. Долучитися до акції «Шкільний портфелик» можна, пожертвувавши гроші чи принісши шкільне приладдя. Триватиме вона до 27 серпня. Ми речі приймаємо в нас в Карітасі. Це, напевно, найпростіший спосіб, так, тому що Карітас працює від ранку від 9 години до 6 години вечора. І можна принести, залишити в нас в секретарії ці речі. Або можна також залишити в магазинах, де ми розміщуємо наші скриньки. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. У Тернопільській міській лікарні номер 2 відновили заняття в школі відповідального материнства та батьківства. На лекцію прийшли 18 жінок на терміні від 30 тижнів вагітності. Серед них Олена Савич. Дуже пізнавально, дуже задоволена. Хоча багато інформації ну, вже і так знаю з інтернету, з різних лекцій, з різних конференцій, але тут більше так практично розповідають. Друга учасниця школи – Христина Петрівська. Жінка каже, це її 2-га вагітність. Треба поновити знання, бо 9 років різниці між дітьми. Щось нове дізналася, щось почула, те, що вже знав. Та
Тема заняття – догляд за малюком та прикладання до грудей. Його проводить лікарка Світлана Расевич. За її словами, для учасниць організують 4 заняття на різні теми впродовж 2 тижнів. Якщо є запит, то проводять також додаткові зустрічі. Основне наше завдання – знизити рівень тривожності і щоб були позитивні враження, щоб жінки приходили до нас ще раз і ще раз, щоб вони хотіли народжувати, щоб вони хотіли вагітніти, щоб вони розуміли, що це все природній процес. Через пандемію коронавірусу заняття були лише онлайн. Для того, аби відвідати заняття, вагітні не обов'язково бути на обліку саме в цій лікарні. Про це розповіла медична директорка з дитинства та пологової роботи закладу Ольга Сидорчук. У нас зараз немає відмов нікому, і ми беремо пацієнтів як тернополянок, так і жителів області, так і переселенців. Це не має значення. Ми всім стараємося допомогти і всім раді. За словами Ольги Сидорчук, ці заняття безкоштовні, але долучитися можна лише за попередньої реєстрації. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Поліцейські управління стратегічних розслідувань припинили роботу грального закладу в Тернополі. Про це розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, заклад працював у підвальному приміщенні однієї з багатоповерхівок на вулиці Лесі Українки. Для конспірації гральний заклад працював лише у вечірній та нічний час. Запускали туди відвідувачів лише за попереднім телефонним дзвінком до адміністратора. Всередині було 25 гральних місць. Поліцейські встановлюють осіб, причетних до організації цього закладу, та проводять досудове розслідування за частиною 1 статті 203 зі значком 2 Кримінального кодексу України. Загалом від початку року за статтею 203 зі значком 2 до єдиного реєстру досудових розслідувань слідчі внесли вже 6 кримінальних проваджень, 5 з яких вже скеровано до суду, а одне кримінальне провадження щодо злочинної організованої групи наразі ще триває. За цією статтею організатора нелегального грального бізнесу можуть оштрафувати до 680 тисяч гривень. Тренування волейбольної команди «Галичанка» розпочинається з пробіжки. Дівчата впродовж 10 хвилин бігають навколо стадіону, що в мікрорайоні Кутківці. Далі – стрибки через бар'єри. Ми, можна так сказати, відновлюємо фізичну форму з літа. Працюємо, поки от зранку крос, у нас якісь різні вправи, бігові прискорення. Ввечері в нас качалка, підкачка. Потрошки втягуємося і готуємося до сезону. Можливо, трошки неуважність, але більш всього це після кроса зазвичай забиті ноги і тяжко пригати на бар'єрах. Збори трошки тяжкі, тому що сонце на дворі і дуже жарко, тому тяжко дається на серце і на все. У цьому сезоні за Галичанку гратиме Марина Мірчева. Вона прийшла з волейбольної команди «Прометей» з Кам'янського. Команда «Прометей» – це перша команда зараз в Україні. Там трошки інакший підхід, можна сказати так. Багато приїжджає тренерів за кордону, в них там своє бачення. Наприклад, от зараз не всі бігають кроси. Хтось вважає, що це як для підготовчі, це якраз дуже класна вправа. А хтось зараз вважає, що волейболістам не треба бігати, треба якісь більш прискорення. От цим відрізняється, по-перше. Ну, багато. То всього. Кожен тренер бачить по-своєму, і воно і там є сенс. За підсумками зіграних матчів, тернопільська команда завершила попередній сезон на 6-му місці у турнірній таблиці. Цьогоріч, як і у минулому сезоні, всі команди Суперліги гратимуть у Чернівцях, каже тренер Галичанки Андрій Чорненький. Постійно грали в одному місці, всі команди рівні, всі грають там. Є команди, яким далі добиратися, нам чуть ближче. Загалом, не дуже впливає. Рідні стіни, звичайно, допомагають завжди, вболівальники свої допомагають. Ну, але так як зараз така в нас ситуація, тим більше, що в Тернополі немає зала, який обладнаний всім необхідним, щоб проводити чемпіонат України такого рівня, ну, змушені поки що так. За словами Андрія Чорненького, новий сезон розпочнеться наприкінці жовтня. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.